Aby tam będzie ten języczek. Надо руку пройти, где она не слабну. Ну. Он дома работает. Не забывала. Треба там намацувати колосик. Просто мусить натиратися. А піду було добре. Бідкаю. Не зійти пойде. Там я своїм даш і добре. Що? Я. Що би я? Такі то можна. Ну, tak posuniesz. Jest mi už poslední velký kousek můj. Ty už máš ještě, já už ne. Se tady do. Já už to musím si. Ne, to už nemám žádné. Může se natrhat, když jsem to blbě. Mám? Ne.